Вітаємо в студії «Вечірно». Наш гість сьогодні – голова Черкаського обласного осередку блоку Петра Порошенка «Солідарність» Сергій Кудактін. Пане Сергію, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня усім. Пане Сергію, насправді події 9 березня, які трапилися в Черкасах, в нашій країні не обговорювали хіба що ліниві. Тому що, власне, акція протесту Нацкорпусу і потім сутички Національного корпусу з представниками правоохоронних органів, ну, вони, власне, стали топ-темою і, ну, власне, про це писали, говорили на найвищих державних рівнях. Так, я б хотіла, щоб ми з вами декілька слів обговорили і хотіла почути вашу позицію, тому що ви, власне, були безпосереднім свідком цих подій, тому що в той час, я так розумію, ви знаходилися на сцені разом із Петром Олексійовичем Порошенком. Будь ласка. Ну, в принципі, ви правильно сказали, що, мабуть, тільки лінивий не коментував цю тему. Тому, якщо коротко, так, я справді знаходився на сцені за президентом і бачив, як на перехресті біля приміщення колишньої самооборони почала формуватися ця група, і як вони йшли до сцени. От. І, в принципі, подальші всі події я бачив, ну, в безпосередній близькості там декількох метрів від цього всього. На чому ви хотіли б сьогодні акцентувати увагу? Тому що, ну, не будемо пересказувати, власне, всі події, ми всі це бачили, всі чули, не раз говорили. Що, яку родзинку б хотів би донести Сергій Кудактін? Я там, як, в принципі, там, які там можуть бути родзинки, я єдине, що я хотів би дуже, мабуть, від себе подякувати управлінню державної охорони. Тому що у всіх цих коментарях, які були з різних сторін, заангажованих, незаангажованих, незалежних, всі чомусь забули про таку сторону, як УДО, управління державної охорони. Це люди, які, обов'язок яких охороняти першу особу держави. Вони діють за абсолютно своїм алгоритмом, вони діють за абсолютно своїми посадовими інструкціями. І основна їх мета – це зберегти життя та забезпечити безпеку першої особи держави. Ми можемо любити президента, ми можемо не любити президента, але це перша особа держави. І розуміючи складність періоду, да, що це передвиборча кампанія, розуміючи, можливо, якісь наслідки, які можуть бути у випадку застосування сили з їх боку, вони дуже коректно і дуже оперативно, і, в принципі, без якихось жорстких дій по відношенню до сторони пікетувальної, або як її можна назвати, вони себе повели. Я просто в розмові, ви знаєте, у мене після цього на наступний день у мене були спостерігачі ОБСЄ, які працюють у нас в області, ну, власне, обсудити цю ситуацію, прокоментувати її. Ми бачили з ними, коли я обходив в площу, вони там стояли. Я їм сказав, що очікуємо Нацкорпус Києва. Кажу, тобто ви були попереджені? Звичайно, ми ж все це знали, тому коли кажуть, що там президент злякався, що президент кудись поїхав, ну, мені смішно це чути, тому що ми були цілий день поряд з президентом. Більше того, президент же ж дуже не з робкого десятку, як то кажуть. Він справді хотів вийти поговорити з хлопцями. УДО не дала цього, тому що ніхто не розумів, яка саме кількість буде людей. Да? Якщо це організована група, яка хоче поговорити, це одне. Але якщо, наприклад, приїхала б там тисяча людей, а натовп, такий натовп, він же ж не керований, ви ж розумієте, є куча. Є дуже багато з цього приводу і психологічних робіт, і теорії, да, як поводиться великий натовп людей. І, в принципі, там могло бути що завгодно. Тому президенту заборонили це робити. Ось. А про те, що вони будуть, всі знали. Я якраз з цими спостерігачами ОБСЄ випадково зустрівся на площі, бо вони до цього к нам, як у партійну організацію, приїжджали, ми знайомі. Сказав, що буде цікаво. І через день після цих подій, у вівторок, вони були в мене. І ми так з ними, ну, поспілкувалися, там вони, нашу думку з цього приводу вони свою висловили. І вже потім, коли ми так неформально розмовляли, да, а там один спостерігач з Німеччини, а інший з Сполучених Штатів. І ми так просто, от я задаю питання, от ви можете собі уявити ситуацію, щоб до президента Сполучених Штатів неважливо, з якими намірами, але агресивно настроєна група людей провалилася. Ну,
для всіх це був шок. І я розумію, що, наприклад, щоб це було в Штатах, ну там условно кажучи, там 40 людей, мабуть, було б там 40 трупів, тому що просто всіх би розстріляли. Їх задача це забезпечення охорони першої особи держави. Да? От у нас, ви знаєте, ніхто не пострадав, все було мирно. Тому ось цей бік роботи УДО, він чомусь усіма якось замовчуються. Але це насправді професіонали, насправді, які змогли забезпечити безпеку першої особи, при цьому ніхто не постраждав. От уявіть собі, наприклад, які були б заголовки, скільки було б хейтерів в інтернеті, якби, наприклад, хтось із тих молодих хлопців постраждав від УДО. Неважливо, як там. То президентська охорона там побила, там, була дуже жорстока і т.д. і т.п. Це ж один плюс один, я думаю, ще тиждень або два ганяв би такі сюжети. Тому, ну, а в принципі, по самій події, по тому, що сталося після цього, я думаю, вже стільки було сказано, що нема сенсу на цьому зупинятися і переказувати там точку зору. Я вас хотіла запитати інше, тому що, будучи головою обласного осередку у президентської партії, я впевнена, що ви знаєте про те, яка, власне, реакція в адміністрації президента на події в Черкасах. Ну і, власне, можливо, ви досліджували після цієї ситуації рейтинг президента в Черкаській області. Він зріс, впав. Тобто як це повпливало? Напередодні виборів це важливо, насправді. У нас, хоча ми і представляємо президентську партію, так, ми не маємо прямого зв'язку з адміністрацією президента, ми займаємося політичною діяльністю, вони займаються державною діяльністю. Але щодо рейтингів, то я вам хочу сказати, що без гумору, абсолютно серйозно, хочу сказати, що коли ми через 3-4 дні вже аналізували цю ситуацію, то насправді все гуд. Особисто я, коли ходив там в місці цієї заворухи, вона ж, ви знаєте, там була на перехресті, потім здвинулася трохи ближче до суду, потім знову вони пішли на сцену. Ви знаєте, я чув таку реакцію від людей, яких начебто, за словами представників опонентів, там звозили проплачені мітинги, і т.п. Вони дуже негативно оцінили діяльність цих молодиків. І ми потім аналізували, ця акція, вона дуже поляризувала суспільство, і вона згрупувала прибічників Петра Олексійовича. Згрупувало. Як це не дивно, але на фоні такої відверто хуліганської витівки, в принципі, люди ще більше почали підтримувати президента. Вона звичайно. Ця ситуація була на руку Петру Олексійовичу. В плані його особистого рейтингу, підтримки населення. Була вона на руку чи ні, ми всі побачимо 31 березня. Але спілкуючись з усією областю, з нашими представниками в районах і спілкуючись з нашими прихильниками, то я побачив мобілізацію людей, внутрішню мобілізацію. Так? Якщо до цього вони були нашими прихильниками, так? Як правильно так сказати, більш-менш в нормальній фразі, в фазі не сильно активні, то після цього, у мене, наприклад, в неділю, в понеділок, в всі вихідні, у мене телефон просто розривався. В месенджерах, в цьому люди виказували своє обурення і казали, тепер ми точно за Петра Олексійовича, так робити не можна. Тобто, я думаю, що ця ситуація, вона змобілізувала прихильників як Нацкорпусу, так і прихильників Петра Порошенка. Тому, як це не дивно звучить, але, в принципі, з точки зору електоральної, то виграли обидві сторони. Ну, це треба об'єктивно признати, що, в принципі, і в рядах їх прибічників це теж їх сплотило. Особливо потім там оці кримінальні справи і т.д. і так далі. Сергій Вікторович, насправді, за словами Нацкорпусів, єдине завдання і ціль, яку ми ставили перед собою, це задати питання Петру Олексійовичу про корупцію в Укроборонпромі і про те, коли, власне, будуть покарані ті люди, які є до цього причетними. За словами політологів, насправді, виборча кампанія, вона поділилася до і після завдяки розслідуванню «Бігос.Інфо». І ви, власне, вже коментували в соціальних мережах,
скажімо, представляли позицію очільника президентської партії на Черкащині, я б хотіла, щоб ми повторили, можливо, декілька основних цитат і фраз, тому що насправді важливо, чи вірите ви в те, що особи, які, скажімо, які, на яких вдалося вийти завдяки цьому розслідуванню, що вони будуть покарані і понесуть відповідне покарання до тих злочинів, які їм інкримінують. Ви знаєте, у мене неправильно сказати своє відношення до цього скандалу. У мене просто є своє бачення причини наслідків. Ну, по-перше, я в принципі не сприймаю розслідування, в яких нема жодного підтверджуючого факту. Можливо, Бігус передав там ці документи далі там, в Генпрокуратуру чи НАБУ, чи куди. Але ну, коли в перший раз ми побачили це розслідування, ну, я побачив просто анімаційний ролик, так, де промалювали окремих героїв, назвали їх імена і прізвища, і потім сказали, Петро позвонив Івану, сказав тето, а Іван значить, написав Дмитру, сказав тето. Я зовсім не сперечаюся, що цього не було. Але я би хотів, щоб це було підкріплено якимось фактажем. Наприклад, ну, коли там Джуліан Ассанж свій Вікілікс викидував матеріали, ну він же ж не від себе писав, да? Там було сотні тисяч сторінок якихось документів. І на основі цих документів вже далі розростався цей скандал. Але я вам скажу так, що, звичайно, якщо правда все те, що там написано, то, звичайно, всі повинні понести найвище покарання, яке тільки можливо за нашим кримінальним кодексом. Більше того, я вважаю, що все можливе, що міг зробити президент як посадова особа найвищого рівня в нашій державі, все, що прописано в нього, в його повноваженнях по законодавству, він все зробив. Ну, коли люди починають кричати, там, де відрубані руки, так, ну, ми ж розуміємо, що це гра на емоціях. Ну, вони що хочуть, щоб президент прийшов і відрубав в прямому сенсі руки? Звичайно, ні. Коли вони кажуть, чому там Гладковські не сидять, ну, вибачте. Ну, що може президент не саджає у в'язницю? Що він може зробити? Він як президент спочатку відсторонив фігуранта скандалу, потім звільнив його. Він звернувся до НАБУ, до спеціальної антикорупційної прокуратури, до ДБР, всюди, де можна було, з проханням розслідувати в максимально стислі терміни і наказати винних. Він заявив, що «Укроборонпром», який, да, посадова особа якого підозрюється у там, зловживаннях і розкраданнях армії, що буде проведений міжнародний аудит однієї з чотирьох найбільших і найвідоміших аудиторських компаній. Я думаю, нікому не треба розповідати, що ці компанії з мировим ім'ям, світовим ім'ям, і ну, там репутація настільки бездоганна, що ну, вони не зможуть, вони навіть ніколи не захочуть ні за які гроші щось когось прикривати. І якщо, вдумайтесь, якщо особа, яку звинувачують в тому, що він потурав корупцію, я маю на увазі президента, да, каже, хлопці, нема питань, ось є велика четвірка, замовляємо аудит і дивимось. Як ви думаєте, він буде сам собі рити цю могилу? Він або не сповна розуму, або він розуміє, що він там зовсім не причетний. Все-таки, як ви гадаєте, тобто у нас було все-таки в Україні дуже багато резонансних випадків, коли фактично справа доходила до правоохоронних органів, а потім вони якось так цікаво закінчувалися нічим. І фактично особи не несли жодного покарання. От як ви гадаєте, ця справа саме вона буде доведена до логічного завершення і чи буде стояти в ній крапка? Ось що важливо. От дивіться, ми з вами хочемо проаналізувати справу, в якій ми і ви, як журналісти, не бачили жодного документу. В тому та й проблема, розумієте, що ми зараз вже призначили винними там цілий ряд осіб. Ми зараз вже кажемо, що мало там не особисто президент курував ці схеми. Ну, я продивився не один раз всі ці серії розслідування. Ну, мені, слухайте, ну смішно, коли там кажуть, що там 10 для ОВ, намикаючи на Гладковського, да, що там 10 тисяч доларів йому йде. Слухайте, президент півмільярда особистих коштів витратив на армію.
Ви що, дійсно вважаєте, що ці 10 тисяч тому, там 20 тисяч доларів тому, що якась частина з цього йшла наверх на президента? Ну, це потрібно, я не знаю, це смішно. Тому, не маючи жодних документів, я не можу сказати, воно буде розслідувано, не буде розслідувано, когось посадять, когось не посадять. Ви ж ще раз кажу, ви ж задумайтесь, ми досі не бачили жодного документу, жодного скріну переписки, жодного записаного аудіо, там, файла з розмовами з якимось, нічого. І на цьому якісь будувати свої припущення я, наприклад, не можу. Я кажу одне, що якщо це підтвердиться, я вважаю, що не дивлячись ні на які прізвища, люди, які винні в цьому, повинні понести максимально можливе покарання, яке існує у нас по нашому кримінальному кодексу. Тому що це, якщо це правда, красти в армії, це я навіть не знаю, як це назвати, у воюючій країні. Пане Сергію, повертаючись таки до теми виборів, я переконана, що ви активно моніторите виборчі процеси по Черкасах, по Черкаській області. У нас фактично до виборів президента залишився тиждень. За вашими оцінками, прогнозами, чи можливі будь-які провокації в день голосування? Можливо, якісь цікаві схеми розкажете нам? Ви знаєте, ми активно готуємось до якихось провокацій. Проблема ж в чому? І чому зараз активізувалися усі канали, усі олігархи, усі ці інформаційні викиди проти Порошенка? В нього почав дуже стрімко зростати рейтинг. І ви бачили вже, що за останніми опитуваннями, навіть Тимошенко вже була третя, в неї був відставання від президента десь 4-5%, так, Зеленський йшов першим, Порошенко другим. Дуже багато олігархів і проросійських сил зробили ставку на Тимошенко, дуже багато. І звичайно, що коли ось ці останні рейтинги з'явилися, вони почали панікувати. Що в них в голові і які саме провокації вони можуть зробити, тільки їм відомо. Ми розуміємо, що ці вибори це як Рубікон. Якщо зараз проросійські сили програють, то вони розуміють, що вони втратять Україну назавжди. За наступні 5 років просто ми втратимо цей зв'язок з російським капіталом. Але найголовніше, знаєте, що мене дуже турбує, те, що дуже багато, найбільше технічних кандидатів в президенти йде саме від зі сторони Тимошенко. Да? Всі ви бачили в інтернеті протокол засідання однієї з ОВК на Західній Україні, де по своїй глупості людина просто, в принципі, розкрила те, що і так всі знали. Ми, наприклад, всі спілкуємося, всі знаємо, там, який кандидат іде від кого. Від кого, да, чи він технічний кандидат. Ось, коли вона сказала, там, що по 8 технічним кандидатам все до мене, представник від Батьківщини, від Юлії Тимошенко, то всі посміялися, якби. Вона озвучила те, що всі і так знають. Наприклад, наші партійці з районів, вони кажуть, вони спілкуються, кажуть, слухайте, там катастрофа, там по 8 людей заводить Тимошенко в дільничну комісію. Там від того. Ми порахували, що, наприклад, ці 8 людей, її технічних кандидатів сплатили тільки за став 20 мільйонів гривень. Тільки за став ЦВК. І зрозуміло, що вони вже нікому не повернуться. Тому колосальні гроші вкладаються в цю кампанію. І я думаю, ніхто такі гроші просто не хоче і віддавати, і втрачати. Що буде в день виборів, що буде в ніч підрахунку, що буде на слідуючий день, тільки одному Богу відомо. Але ми готуємось, ми будемо посікати будь-які провокації, будемо реагувати. Будемо закликати наших міжнародних спостерігачів теж включатися в цей процес. Я думаю, все буде нормально. Пане Сергію, повертаючись від великої політики до місцевої, ви вже не один рік є очільником Черкаської обласної організації блоку Петра Порошенка «Солідарність», і при цьому ви майже не коментуєте події, які відбуваються в Черкаській міській раді. Незважаючи на те, що у вас там є фракція, вони беруть активно, скажімо, участь у противостояннях з міським головою Анатолієм Васильовичем Бондаренком і його командою. Я б хотіла почути сьогодні вашу позицію і, власне, можливо, зважаючи на ваш великий політичний і управлінський досвід, ви могли б дати декілька порад черкаським владцям, і, зокрема, представникам своєї політичної партії, як нарешті працювати на місто і для міста.
Знаєте, я подій в Черкаській міській раді, їх так багато, і вони розвиваються з такою швидкістю, і там сценаристи Санта-Барбари, я думаю, просто курять, нервово курять в стороні, порівнюючи ті сценарії, які там розігруються зі своїм серіалом. Тому, якщо коментувати все там, це просто потрібно жити в соцмережах або там біля своєї прес-служби. Я, ви знаєте, якось останній, мабуть, рік якось втомився від усіх коментувань з соцмереж і іншого. І якщо раніше я активно там висловлював свою позицію і вступав в якихось, можливо, баталії, так, в коментуванні і прочее, то зараз, чесно кажучи, просто не хочу втрачати на це свій час. Тому, що там можна коментувати? Прийшли у місто великі гроші, і завдячуючи децентралізації, яку президент України започаткував. Ви знаєте, я пам'ятаю, як коли я вперше став депутатом міськради, у нас бюджет розвитку був щось чи 6, чи 8 мільйонів гривень. Да? Там, в прошлому році там, майже 600 чи 500 з копійками. Звичайно, що такі гроші вони багатьом нашим міським владцям вони засліпили гроші, засліпили очі. Ось. І інших причин нема, повірте мені. Ви праві, що я, в принципі, рідко коментую ці ситуації, але, повірте, я її знаю дуже добре, що там відбувається. То все-таки топ-порада від очільника блоку Петра Порошенка «Солідарність» на Черкащині Сергія Кудакіна для того, аби в Черкаській міській раді наступив мир, спокій і, головне, робота. Дивіться, ну як можна, наприклад, радити там управлінському складу міської ради, наприклад, там, мати совість і думати про місто. Ну, ви ж розумієте, нема державницького бачення. Тобто ніхто не хоче після себе залишити добру пам'ять і розвинене місто, і місто, яке розвивається. В нас хочуть класти плитку, класти асфальт, перекладати з року в рік одні ті ж ями. Ні, ну погодьте, що класти плитку і асфальт в Черкасах, де доріг немає взагалі, це актуально. Але дивіться, питання, як їх класти? Дивіться, так. Да. Це дуже, ви дуже правильно сказали. Ми ж повинні розуміти, що ми зараз не будемо там вказувати пальцем на конкретних чиновників, але беремо середньостатистичного чиновника. Він не може взяти гроші з бюджету просто. Все, я пішов квартиру сину купувати. Для того, щоб вкрасти гроші з бюджету, потрібно щось робити. І ось головний показник якості роботи будь-якої влади, місцевої, центральної, це куди ці гроші витрачаються, тобто проекти повинні приносити користь громаді, так? І як вони витрачаються, за якою ціною закупається асфальт, там? Якості якої ціни та плитка, условно, да? Там, які закупаються там томографи або там апарати УЗІ, там, з Китаю вони чи ні, чому вони, наприклад, там по китайський томограф там, по ціні, условно, там, Філіпса німецького. І якщо люди усе це будуть аналізувати, вони і будуть розуміти, що за влада зараз у них в місті, і, в принципі, будуть робити правильний вибір на майбутнє. Якщо ми, знову ж таки, я не хочу там від себе навіть щось робити, когось лаяти, просто гугліть в інтернеті, дивіться Фейсбук, там у нас дуже багато, в принципі, активістів і журналістів, які постійно викладують якісь документи, і ми розуміємо, що в Черкасах там, при тому, що нема доріг, закупається найдорожчий асфальт чомусь там в Кіровограді. Да? У нас купа своїх заводів, які ближче, а це все ж логістика, це ж кладеться в ціну. У нас, наприклад, там дитяче харчування в школах, да, там постійно активісти викладують ці документи, коли там по чому закупаються там одна з найвищих цін там в Україні. В нас, наприклад, працюю в центрі, да, і зараз ходжу там по тротуарам, які кладеться там плитка. В принципі, правильна дія. Потрібно ці тротуари перевести до ладу. Але як роблять в нормальних містах? Домовляються з власниками магазинів, які йдуть на першій лінії, і вони у себе
повинні викласти це плиткою. Більше того, це прописується в місцевих правилах благоустрою і їх зобов'язують. Якщо ні, їх штрафують і вони викладають. У нас же ж все це робиться коштом містян, хоча ми могли, бюджет міг зекономити на цьому. І я вам чесно кажу, ну, якість цієї плитки, от, наприклад, не буде голословним, от Шевченко 266 і далі 268 і 270 у ці будинки. От у нас там квартал поклали, ну по ній ходити неможливо. По-перше, отак поклали, во-вторих, її поклали в листопаді, зараз вона вже потріскана, пощербана, ну, чесно кажучи, не стільки низької якості, але коштує вона не найнижчу ціну. І ось у це люди повинні аналізувати. Тобто, якщо... Ми сьогодні маємо розраховувати виключно на а. свідомість людей, б. Їхнє вміння аналізувати і в. що. Ну, тобто, у нас фактично до виборів місцевих ще рік. Да? Фактично, міська рада, ну, давайте будемо чесними, працює в натяжку вже останні 2 роки. Що, нам залишається чекати рік? Чи може щось трапитись таке, що от ну, розумієте, єдиний цивілізований спосіб змінити владу – це, звичайно, вибори. Але є багато інших цивілізованих способів цю владу контролювати. Ну, давайте будемо чесними. Ну, скільки б не писали активісти, журналісти, наприклад, про розкрадання в там, дитячому харчуванні, да? Я не це бачив. Нікого не зупиняє. Мало того, що це нікого не зупиняє. Я не бачив, наприклад, там під мерією сотень обурених там мам, чи просто активістів, чи просто жителів міста, які прийшли, наприклад, до міської влади, і спитали, чому так? Це ж наші кошти. Чому ви їх розкрадаєте? Там, і таке інше. Тобто, в нас мені здається, що не досить активне суспільство. Ми ще у цьому перехідному етапі, коли ми вже не вміємо реагувати, ми не сприймаємо цю інформацію. Ми не сприймаємо. В нас вона викликає ці факти, вони викликають злість. Ми вже її не сприймаємо. Але ми ще не зрозуміли, що крім того, що її треба не сприймати, треба ще й реагувати. Тому що, повірте, ця влада, вона єдине, що боїться, це людей і розголосу. І якщо б, наприклад, в приймальні там у мера стояла кожного дня там 100-150 осіб, то, я думаю, у нас би все було добре із цінами, і з якістю там цих робіт. Поговоримо про розголос, відійдемо трохи від політики. Ну, принаймні, постараємося. Я хочу з вами поговорити про борди компанії «Вересень Плюс». Моя улюблена тема. Так, до якої ви маєте безпосереднє відношення. Так, тому що, власне, роками тривають баталії, такі, знаєте, взаємні звинувачення, тому що міська рада постійно закидає вам про те, що ваші борди незаконні, ви постійно апелюєте тим, що у вас є судові рішення, які дають право на життя вашим бордам. Здається, не так давно міський голова Анатолій Васильович звертався до президента, щоб Петро Олексійович на вас повпливав і поборовся з незаконними бордами свого представника на Черкащині. Ну і, власне, на останньому засіданні виконавчого комітету мер заявив, що господарський суд задовольнив позов Черкаської міської ради щодо несплати коштів за розміщення рекламних конструкцій ПП «Вересень Плюс». І, відповідно, суд визнав, що ви завдали шкоди, точніше, ваше підприємство, на 3,5 мільйони гривень. Що розкажете? Ви знаєте, на цю тему можна, в принципі, 5 передач у вас зняти, тому що... Ми вже декілька знімали, насправді. 8 років вже йде ця епопея. Дивіться, якщо коротко. Ну, я не хочу... Давайте перше питання. Петро Олексійович з вами боровся, з вашими бортами? Ну, є якась реакція, скажімо, зверху на лист Анатолія Васильовича? Я думаю, що там сидять дуже освічені і грамотні люди, які розуміють, які листи є в компетенції президента, які ні, і які листи мають під собою фактаж, які ні. Ну, дивіться, якщо ви подивитесь, давайте так, я спробую коротко, да? З різних аспектів. Перше, якщо ви подивитесь по хронологію там, оцих імпульсивних і зроблених на камеру заяв міського голови, то ви подивитесь, що вони там дивним чином збігаються з моїм призначенням головою Блоку Петра Порошенка «Солідарність» партії Блоку Петра Порошенка «Солідарність» на Черкащині і розходження з ним в різні політичні табори. Чим ближче було до дати виборів, до 2019 року, тим більше і більше він використовував цю нашу політичну, те, що ми політичні опоненти, використовував в публічній риториці.
Я завжди казав, читайте Конституцію, читайте закони. Ніхто не може оцінювати законність чогось, дій, майна і всього іншого, крім суду. І вже 8 років у мене риторика абсолютно професійна і адекватна. Я кажу, суд вирішить законні чи ні. Тому що насправді ми ж починали боротися за них ще не було і, в принципі, і близько до міського виконкому Анатолія Бондаренка. Ми, наші суди почалися з 2011 року. Почалися вони з чого? Нам, на наше переконання, невмотивовано відмовили в продовженні терміну дії дозволів. Ми звернулися до суду, пройшли цілий етап судових рішень. В 2014 році вищий спеціалізований суд, це касаційна інстанція, вище нема, видав рішення. Дословно вам його... Ви вже знаєте на пам'ять. Я вже знаю його на пам'ять. Там, ну, там довго-довго-довго, і в кінці визнати відмову міської влади неправомірною, там прямо було прописано неправомірність нашої відмови, зобов'язати продовжити термін дії дозволів. Сьогодні це було влітку 2014 року, сьогодні в нас вже весна 2019-го, до цього часу дозволи не продовжені. Тобто, вдумайтесь в цинізм міської влади, міського голови. Вони, з одного боку, не виконують рішення найвищої судової інстанції, з іншого боку, вони кажуть, ти незаконний, бо у тебе нема дозволів. Я кажу, так, у мене нема дозволів, тому що мені незаконно їх ще в 11-му році не продлили. Ось рішення 2014-го, виконайте його, ви зобов'язані його виконати. Вони кажуть, ні-ні, у тебе нема дозволів, ти незаконно стоїш. І оце... А що ж за цим рішенням? Дивіться, і тепер у нас що є? Всі ці роки, починаючи з 14-го, вони не продовжують термін дозволів. В нас, я не знаю, вже така, навіть, кіпа з ними переписок всяких і прочих документів. Я їм завжди казав, хлопці, ви дограєтесь. Тобто я не буду ні з ким домовлятися. Я не буду казати, хто зі мною намагався домовитись і на яких умовах. Я не домовлявся тоді, не буду домовлятися зараз. Я все вирішив законному шляху. Якщо суд вирішить, що я не правий, нема питань, ми самостійно всі наші борди знімемо і скажемо, ми були не праві. Якщо суд скаже, що ми праві, то ви зобов'язані будете все-таки продлити дозволи, і хтось із вас буде покараний, і я впевнений, що навіть в кримінальному провадженні. Проблема цих бордів, вона ж ширша. Вона, знаєте, як я кажу, коли мене кажуть, а в чому проблема? Я кажу, проблема в тому, що в нас немає відповідальності колегіального органу за будь-які рішення, які він приймає. Нема відповідальності. Якщо б виконавчий комітет, наприклад, члени виконавчого комітету голосували, ви ж знаєте, як зараз, да, в них більшість проголосували, міський голова підписав, і це рішення колегіального органу. Нікого неможливо притягнути до відповідальності за це рішення, яким би незаконним воно не було. Це, я вважаю, що це дуже... Розслабляє. Це дуже, їх розслабляє, це дуже велика юридична помилка і недопрацювання наших законодавців. Тому що, я говорю, ну, будь-яке незаконне рішення, навіть якщо завтра на засіданні виконавчого комітету встане юрист, скаже, хлопці, це неможливо робити, це стаття і кримінал, вони голосують, рішення підписуються, нікого з них неможливо притягнути до відповідальності. В принципі, так же само, як і депутати міської ради. Будь-яке голосування сесії міської ради, навіть якщо воно не відповідає жодним нормам закону, неможливо притягнути до відповідальності людини. Це я зараз кажу про законодавче неврегулювання важливого питання. Повірте, якщо б продовження дозволів залежало від конкретного чиновника, да, було виписано, що це робить не виконком, наприклад, а там заступник міського голови, або начальник якогось департаменту, або особистий міський голова, вони були продовжені ще в 2014 році. Тому що, ну, це кримінальна відповідальність, не виконання рішення суду. Це кримінальна відповідальність. Окей, все-таки, що це за господарський суд, який виносить рішення про те, що ви незаконні, і що ви маєте... Жодного рішення про те, що ми незаконні, не було і не буде. Всі Щодо несплати коштів за розміщення реклами. Так, я зараз вже до цього перейду. Ви не сплачуєте кошти? А як ми їх можемо сплачувати, якщо у нас нема продовження? Дивіться, яка процедура?
І чому ми судилися, це у нас з міськвиконкомом цілий напрямок судів, то зараз, дивіться, я виграв касаційний суд, так, який зобов'язав їх продовжити термін дії дозволів. Зараз ми ще судимося з ними, щоб все-таки зобов'язати їх виконати це рішення. Більше того, міський голова там кричав, я звертаюся офіційно до прокурора, то він, мабуть, не знає, що... А я думаю, що він знає, що ще, мабуть, в тому році, я не пам'ятаю, коли, ну, декілька місяців тому, можливо, ми звернулися в прокуратуру і відкрите кримінальне провадження по стосовно посадових осіб міської ради щодо невиконання рішення суду. І ми кажемо, що своїми діями вони наносять шкоду міському бюджету. Дивіться, от я вас запитую, стоїть борт, так? За нього треба платити якісь кошти. Ну, там, условно кажучи, 100 гривень в місяць, условно, потрібно платити. От я запитую, як я, як власник борду, повинен сплатити, якщо мені не оформлюють документацію, і я не маю можливість продовжити дозволи, і на основі цих дозволів, згідно законодавства, я маю заключити договір на використання цього міста. Як я можу їх сплатити? Прийти, от я приходжу в банк, да, всі ми там платимо за комуналку, там ще щось. Я приходжу, у вас повинен бути рахунок, так? Ви приходите. По рахунку, по реквізитам, згідно того-то, того-то, ви заключаєте договір там, чи з газовою службою, чи з водоканалом. Ну, розуміло, у вас цільове призначення. Кому так, я прихожу, за що я повинен заплатити? От я просто, от ми так же ж і розмовляємо, да, простою мовою. Я приходжу в банк, кажу, здрасте, у мене борди. Я хочу заплатити. Куди, скільки, на основі чого, який договор, чого ж цього немає. І це наша, одна з ліній нашого судової боротьби з міськвиконкомом, щоб вони ці договори нам заключили. Міськвиконком вважає, що ми повинні платити за фактичне використання. Так? І саме ось це рішення було прийнято в першій інстанції в Черкаському хоссуді про те, що ми винні у розпалкому гроші. Я завжди казав, якщо ви подивитесь там мої інтерв'ю на цю тему, я казав, ми ніколи не відмовляємось від цього. Єдине, що я хочу, щоб будь-які сплати були згідно чинного законодавства. Оформити договори, прописуйте в договорах згідно з вашими нормативними документами площу, ціну, і ми почнемо платити. Більше того, я вам скажу, в нас же ж є договори, по яким ми платимо. Ми просто вже пішли хитрістю, коли ми з міськвиконкомом розуміємо, що я там персона нон-грата, поки я БППшник, а міський голова батьківщинівець, то, наприклад, деякі свої конструкції просто придбав у київських операторів, у черкаських, просто коли, так сказати, розширював свою сітку, то я їх придбав. І вже діючі дозволи і діючі договори, які були у інших операторів. І там вже не було люфта вліво-вправо, і переоформлення цих договорів займається не виконком, а конкретний чиновник міської ради. І він вже не може їх не переоформити, те, про що я вам казав. По цим договорам у нас ми все завжди платимо місяць в місяць і немає жодної заборгованості. Добре, ви будете оскаржувати це рішення? Ми, звичайно, його будемо оскаржувати, і ми доведемо, що їх розрахунки невірні раз. І ви ж розумієте, у нас же ж ціль яка? У мене ціль, щоб чиновник відповідав за свої неправомірні дії. Проблема в нашій країні в тому, що в нас ніхто не відповідає за неправомірність своїх дій. Тобто, вдумайтесь, от зараз 5 років ніхто не виконує рішення найвищої судової інстанції, ніхто не покараний, нікому нема догани, нікому нема ніякої там кримінальної відповідальності. Як це так? Ну, в правовій державі цього не може бути. Тому ми, звичайно, доведемо, як ми доводили всі ці роки, всі суди, які були в нас з міської ради, вони всі програвали всі. Єдині суди, які вони вигравали, це були місцеві суди черкаські. Я вам скажу, що мій, наприклад, адвокат, ми завжди, коли починаємо якийсь судовий процес з міською радою тут, він завтра, ми першу інстанцію ми ж програємо, ну, так якось склалося, що судді чомусь не хочуть йти і не хочуть посувати стосунки з міською владою. Чомусь, я не розумію, чому. Ось. Але ми подивимося, що скаже апеляція або касація, ну, знаєте це. Я, до речі, ще один важливий аспект. Ви ж дивіться, з 11-го року ми в судових процесах. З 11-го. В 14-му все виграли, так? Зараз чекаємо, коли ж вони виконують рішення суду.
жодного разу за цей період я не вийшов з цієї компанії. Я її директор, я лице цієї компанії. Я був депутатом міськради, я був очільником УДАРу, зараз очільник БВП. І я чесно приходжу і кажу, так, це моя компанія, так, ми судимо з міською владою. Чому? Тому що я розумію, що у нас абсолютно чесна і правова позиція. І я доведу, що чиновники будуть покарані. Я це доведу. Якщо б не довести, а головне, щоб ваші борти нарешті продовжили термін дії. Я думаю, це ж дві речі, які йдуть паралельно. Коли ми доведемо, що вони неправомірні цих дій, вони автоматом зобов'язані вже будуть продовжити термін дії дозволів. І я кажу, я завжди виступаю лицем цієї компанії. Якщо б я бажав, наприклад, щось десь, знаєте, як то кажуть, чи там, користуючи судовими рішеннями, десь уйти відповідальність, чи я щось не заплатив, ну, я б вже там ще років 7 назад переписав би компанію на якусь довірену особу, як багато хто робить, так? Сидів би зараз перед вами, казав, да ви що, які ви, які борди? Да я не маю до них жодного відношення. Про що ви кажете? Це не я. Це, ну, я не звик так. Я завжди, чесно, всім в очі дивлюсь на всі, коли запрошували там на засідання виконкому, приходив, виступав. Я вам скажу, що, той склад виконкому, він був більш професійний. І той це який? Бо в нас їх багато. Який от був перший після обрання Бондаренка. От єдиний, хто із замів Бондаренка, хто розумів, що в мене абсолютно правова позиція, і що зі мною повинно якось місто повинно домовлятися, це був покійний Гура. Та він якось позвав до себе до кабінету і сказав, слухай, ну я розумію, там у тебе всі суди виграні, все, давай якось, ми там хочемо бульвари розчистити, все. Я кажу, Сергій Вікторович, та я завжди тільки за. Ви ж розумієте, будь-який компроміс – це дві сторони. Запросіть, скажіть, Сергію Вікторовичу, ми хочемо там, отам, якось, можливо, центр, кудись, та нема питань. Сідаємо, обговорюємо, якісь місця там даєте взамін, ми вбираємо там з центру, ставимо десь не в центрі, і все, і поїхали. Але ще раз хочу сказати, що в цій ситуації управління або як правильно навіть сказати, думки про місто нема. Тут чиста політика. Я можу вас запевнити, якщо завтра, наприклад, я вийду там з партійності, скажу все, це я не партієць, я устал, я ухожу, знаєте, як говориться. Ось, то я впевнений, що через два дні вже риторика міського голови буде зовсім інша. Ну, політика. Він просто використовує це як привід. Ви, от, наприклад, запитайте його, от ви ж всі чули про там незаконність бордів вересня, да, вересня найбільший порушник. Але, наприклад, у нас там влітку минулого року, не пам'ятаю точно коли, ну там щось біля 70 чи 80 конструкцій на виконкомі було прийнято на демонтаж незаконних рекламних конструкцій. А чому вони стоять? Окей, вересень з вами судиться, в нього є ухвали там про заборону демонтажів. А інші чого стоять? Можливо, там якось справа все ж таки не вересня, а в політичній доцільності. І я вам ще більше скажу, от якщо ви візьмете список цих площин, проїдьте просто по місту, то ви будете здивовані, що на багатьох із них чомусь висить реклама Тимошенко або команди міського голови. Я, звичайно, не хочу сказати, що це якась взятка за те, що вони стоять, або наприклад, винесення таких рішень про демонтаж, це є якийсь спосіб. А ви не працюєте політичний з рекламними компаніями Юлії Володимировна Тимошенко? Ви знаєте, якось нас Бог милував. У вас не замовляють? У нас, ну, до мене реклама Тимошенка не доходила. Я не знаю. Вони, ну, мабуть, а на що замовляти у рекламних агенцій, які працюють відкрито в білу за гроші, якщо можна повісити у тих, хто висить на волосінці і у кого рішення виконавчого комітету ніким не оскаржене, діюче, немає ніяких заборон на демонтаж, але чомусь люди стоять. Але про них вересень мовчить, міський голова мовчить. Хто у нас, хто виноват? Невістка сідала. Хто винуватий? Вересень. Так у вас же ж багато ще кого є. Насправді питання про розміщення політичної реклами на бордах – це окремо. І, до речі, останнє. Да?
Вони ж завжди б'ють. Розміщений поза схемою, там, яка затверджена і т.д. і т.п., забуваючи, що ми почалися судитися за рік до того, як вони ту схему розмістили. І вони повинні були в схемі передбачити, що, можливо, ми виграємо суди, і їм потрібно буде щось робити. І ми навіть листи про це писали ще тоді. Але, наприклад, спуск біля Чайки на Хомславина, сітілайти, які стоять з лівої сторони, да, ці конструкції з підсвіткою, вони стоять не в схемі. Схемою там заборонено розміщення конструкції. І журналісти теж про це писали, але виконком проігнорував це, тому що це, як кажуть журналісти, компанія, яка наближена до міського голови. І чомусь вони там стоять. І ніхто не каже, ну, а як же, вони стоять не в схемі, це ж неможливо. Подвійні стандарти, навіть не подвійні, а потрійні стандарти міської влади. Я навіть реагувати не хочу. Ми сьогодні вперше за декілька років пройшли, так сказати, по черкаській міській владі. Як то кажуть, і так, і так. Ви знаєте, можливо. Ми будемо дякувати вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із очільником обласного осередку Блоку Петра Порошенка «Солідарність» Сергієм Кудактіним. Дякую, що були з нами.